Уряд Японії додатково надав оператору аварійної АЕС «Фукусіма-1» компанії ТЕПКО близько 11,5 мільярдів доларів. Ці кошти допоможуть компенсувати витрати з ліквідації наслідків аварії, яка трапилась у березні, а також розрахуватися за роботу із зупинки реакторів. Фінанси виділять зі спеціального спільного фонду уряду та операторів японських АЕС. ТЕПКО зазнала майже 60 мільярдів доларів збитків. Для виплати відшкодувань наступного десятиліття компанія має зменшити видатки на 33 мільярди доларів та скоротити 7400 робітників.